Лунає у нас свисток, який сповіщає про початок другого тайму в матчі Кьольн проти Мілану. Рахунок після першої половини гри 3-0 на користь німецької команди. Достатньо незрозуміло вийшов у нас перший тайм, в якому Кьольн забував за меж штрафного майданчика. І в нас, як бачимо, відбулася заміна голкіпера у складі Мілану. Це проблема для команди. Потрібно знаходити для участі в Лігі чемпіонів голкіпера, який буде відповідати рівню команди. Оскільки, як ми знаємо, голкіпер – це пів команди. Кьольн розпочинає другий тайм з м'ячем, хоча Мілану потрібно відіграватись, намагатися взяти м'яч під контроль. У другій половині гри побачимо, чи вдасться міланцям створити справді небезпечний момент, яких не було. Майже не було у першій половині гри. Кьольн поки що, якщо рахунок, можливо, 3-0 і не відповідає перевазі німецької команди, але все ж таки вона є. Тому перемога Кьольна зараз виглядає більш закономірним результатом. Одну жовту картку арбітер показав у першому таймі і отримав капітан Мілану Васильєв. Зацепився за м'яч попереду, віддає протяг на лівий фланг. І удар в дотик. 3-1. Мілан відіграє один м'яч. Рахунок у нас змінюється. 3-1. Ще жовту картку отримує Васильєв.